Добрий вечір, це студія на репортері, як завжди в цей час в прямому ефірі. Сьогодні говоримо про гуманітарну і почасти політичну тему. 15 жовтня на засіданні Священного Синоду Руської Православної Церкви в Мінську було прийнято заяву Священного Синоду про неможливість подальшого євхаристійного спілкування з Константинопольським патріархатом. Про те, як відзначиться це на життєдіяльності Української Православної Церкви, українських і, зокрема, одеських храмів і соборів, сьогодні поговоримо з нашими гостями в ефірі. Це протоієрей Євген Гутьяр, секретар Одеської єпархії, Ірина Куваліш, депутат Одеської обласної ради від опозиційного блоку, і Тодор Пановський, представник націоналістичної громадськості, заступник голови організації самооборони Майдану. Вітаю вас, шановні гості. І наше інтерактивне опитування, як завжди, наприкінці програми підіб'ємо підсумки цього голосування. Ви відвідуєте храми Київського патріархату, так воно звучить. Голосуйте і дзвоніть в прямий ефір за номером телефону, який ви бачите на екранах, і можете поставити свої питання. Власне, давайте дізнаємось і взагалі зрозуміємо, що означає неможливість подальшого євхаристійного спілкування з Константинопольським патріархатом. Це якесь відокремлення чи вихід з підпорядкування, що це взагалі? Разрыв евхаристического общения – это свидетельство глубочайшего разномыслия, которое возникло между, в данном случае, двумя церквами – Русской Православной Церковью и Церковью Константинопольской. Во Христе все едино. Об этом нам говорит сам Господь Иисус Христос в Священном Писании. И вот это единомыслие – это главный критерий единства православия во вселенском масштабе. И в данном случае действия Константинопольского патриарха, они нарушают это единство. И вот, разумеется, возле евхаристической чаши это нарушенное единство является профанацией, если поддерживать это евхаристическое единство. И поэтому, к сожалению, эта мера, она вынуждена подчеркивает и свидетельствует об этом глубочайшем разномыслии, которое на сегодняшний момент, к сожалению, между нашими церквами имеется в наличии. Причина конфлікту полягає в тому, що Священний Синод зняв анафему з Філарета. Саме через це таке рішення від Руської Православної Церкви. Здесь вопрос о Філареті – це не перший вопрос, як таковий. Вопрос о том, на якому основанні помісна братська церква вмішується в діла сусідньої церкви-сестри. Вот эти неправомерные антиканонические действия Константинопольского патриарха, они в своей совокупности и стали причиной вот этого разделения. То есть еще раз разъяснить, Российская православная, Русская православная церковь, вона не підпорядковується Константинопольскому патріархату, вона діє незалежно від нього. Конечно. Тобто зараз, я, якщо не помиляюся, українська, офіційна українська позиція української влади – це те, що Константинопольський патріархат, він керує частково, хоча б частково, але керує Руською православною церквою, тому Руська православна церква має слухатися і дослухатися до цих до рішень, власне, патріарха Варфоломія. Чи це не так? Позиція української влади взагалі лишена всякой логики, если смотреть на нее с канонического права, да в принципе и со стороны Конституции тоже. А в отношении нарушения канонов это прямое нарушение, которое и идет вразрез с каноническим правом межцерковным, общецерковным. Ірино, ви вважаєте взагалі рішення Російської православної церкви про ці розбіжності, про власне про неможливість подальшого євхаристійного спілкування, це політичним? Чи це взагалі якісь суто релігійні співвідносини, які жодним чином не стосуються якихось політичних розбіжностей взагалі між, приміром, питання щодо України? Ну, смотрите, если принять все происходящее, что 11 октября, что 15 за 100%, я считаю, что решение Синода Русской Православной Церкви на 99% абсолютно религиозно. Мое историческое высшее образование не позволило мне не посмотреть оба документа, не прочитать, они есть в свободном доступе, ну, правда, решение, точнее, оголошение Варфоломея в переводе, а на русском языке в спокойном доступе есть решение Вселенского собора, Священного Синода Русской Православной Церкви. Поэтому абсолютно с нарушениями действующих канонов принято оголошение объявления Варфоломея, и на четырех листах абсолютно доступного текста с
со ссылками на действующие, на принятые и на существующие, существовавшие решения Вселенских соборов, полностью расписано у Священного Синода Русской Православной Церкви все канонические, ну, преступления, они перечислены так в заявлении Минском. Поэтому, но есть только политики, потому что, как по мне, действительно, это решение Русской Православной Церкви, оно действительно было спровоцировано, естественно, политическим втручанием Петра Алексеевича Порошенко и большинства коалиционного Верховной Рады в те вопросы, которые по Конституции, по 35-й статье Конституции, ну, не имеет права ни один, ни чиновник, ни политик, ни даже гарант Конституции втручаться. Ну да, я хотів. Хотя есть перекос и со стороны русской, тут тоже я должна быть объективна. Я считаю, что вопрос религиозный – это не повод собирать чрезвычайный совет безопасности Российской Федерации. Тут тоже я бы поосторожничала с такими собраниями. Про несвітську поведінку Порошенка я хотів поговорити дещо пізніше, обов'язково про це поговоримо, про те, що він взагалі своїми заявами і своїми передвиборчими діями порушує, зокрема, основний закон. Я хотів би дізнатися думку представника націоналістичного руху, патріотичного руху, щодо цієї ситуації. Чи має питання окремо взятої церкви, в даному випадку Української православної церкви, спричиняти розкол у всесвітньому православі? Бо, якщо я не помиляюсь, там десятки церков православних у світі і через Україну сваряться всі між собою. Чи варта, як російською, овчинка виділки? Григорій, як завжди, ви питання ставите таким чином, що повністю обмежуєте спектр відповіді. Я би розширив ваше питання для початку. Взагалі, давайте все-таки звернемо увагу на історичні події щодо Московської церкви, навіть не можу сказати Руська, тому що вони, по суті, вкрали престол наш, от, Київської Русі, собі в Москву вивезли. Київ висвячував Москву, а не Москва – Київ. І князя Володимира хрестили в Корсуні, в теперішньому Криму, Севастополі, де Володимирський собор є. Я думаю, мені не потрібно вам про це розповідати, вам це в семінарії повинні були розповідати, ви як історик маєте ці речі знати. І ось такі історичні факти, вони говорять самі за себе, ті, хто цікавляться, вони прекрасно знають, як формується історія, а те, що московити завжди крали все, що могли, і мову, і релігію, і будь-які інші засоби сколонізовували для того, щоб утримувати в поневоленні колоніальному, тому що це такий принцип цього державного утворення, існування, то нічого дивного немає. І розкол був давним-давно, коли от вкрали престол, ну, вкрали патріархію, так можна висловитись, тому що я не є фахівець, там як точно воно по-церковному висловитися, Київської Русі собі. І таким чином утримували, і все це знають, всі це знають, і Константинопольський підняв це все, показує, він же є і вселенським патріархом, і ви завжди кричали, що він є канонічний, бігали туди на Афон, там постійно молилися, все, а тепер всі погані, всі неправильні. Ви визначтесь, ребята, чи ви від імені Господа говорите, чи від імені Гундяєва, тому що я думаю, що і то, і інше є неправильним. Не можна від імені Господа бігати і кричати, і вчити всіх, як правильно жити. Просто треба бути дійсно нормальними і правді дивитися в очі. І Гундяєв за цих 5 років не визнав війну, нічого він цього не визнає і тому подібне. І в тому вже... А всі ми читали. Якщо не читали, то принаймні знаємо Дюму, три мушкетери. Ні, одну секундочку. Завжди релігія і влада завжди між собою не могли визначитись, хто більше впливає на суспільство. І завжди вони намагалися цей вплив зберегти чи одне в одного відібрати. Я думала, для патріота саме лучша цитата – це цитата із Конституції України, із статті 35. Дякую вам. У нас телефонний дзвінок в студії. Добрий вечір. Ставте своє питання нашим гостям. Я хочу задати питання. Дамі, яка, я не знаю її прізвище, бо я включила, я слухала, як вона говорить, що немає права втручатися особи, які керують країною. А скажіть, будь ласка, а що в Москві Путін зібрав? Для чого? Він має право втручатися чи не?
Как можно к вам обращаться? Наши, вы обратились ко мне? Да, как меня вас, зовут Ирина Ковалевская, депутат областного совета. Как вас зовут? Представьтесь, да, пожалуйста. Да. Как вас зовут? Как вас зовут? Я вам отвечу. Понятно. Ну, инкогнито. Меня зовут Людмила Ивановна. Людмила Ивановна, смотрите, если вы включили как раз на конце моего выступления предыдущего, то вы услышали, что я ради объективности сказала, что никакого отношения руководство соседнего государства не имеет права на действительно таком государственном уровне собирать советы безопасности по религиозному вопросу. Это первое. Второе, что касается Москвы, Парижа, Вашингтона, Стокгольма, Стамбула, мне, как гражданке Украины и патриоту Украины, совершенно наплевать, что делают их руководители. Меня беспокоит, что делает гарант Конституции в интересах большинства украинцев здесь. Если вы настоящий патриот, как и многие здесь сидящие, то для вас будет священна Конституция Украины и ее статьи. И касательно русского языка, и касательно нацменьшинств, и касательно невмешательства светской и политической власти в вопросы церковных. А чего вы разговариваете на российской мове? Вы знаете, я разговариваю на русском языке, потому что мне позволяет это Конституция Украины. Я не являюсь государственным служащим ни первого, ни второго ранга. Стану народным депутатом, по закону буду говорить исключительно на украинском языке. Дякую за вашу позицию, але тема мови, будь ласка, дякую вам, спасибі, режисер, будь ласка, вимкніть. Ну, тема мови не тема цієї програми, ми діємо в рамках закону. Спасибі. Внесу ясність в 35-ту статтю, там, де держава не втручається, правильно я розумію? Так, звісно. От, не втручається в релігію, так? Так от, трошечки похизуюся до того, як пан президент озвучив такі тези щодо того, що мало того, не те, що не своя, а й чужа держава не має права втручатися. Ви взагалі перетворили церкву на контору ФСБ. Вже так, як ви втрутилися, і через МП, Московський патріархат, хто не розуміє. Ти ко мені обращаєтесь? Ні. А до вас, до речі, також. Опоблок теж молодці. Ви через політичні важелі це робите. Партія зрадників прикрилася дуже опозиційним блоком. Кажу, як є, і те, що люди про вас думають, і в студії про вас вже. Ви перетворили це все на посміховисько, на агентурну сіть, прикриваючись хрестиками, прикриваючись вашими цими рясами і всім іншим, перетворили це все просто-напросто на войовничу одиницю агентурну. Так ось, щоб ви знали, оцей розкол ви створили ще в 600-му році, там, коли ви там це все влаштували, це ви самі зробили. І ми більше рабами інформаційними і вашими цими засобами впливу через релігію і інше, те, що використовуєте, не тільки релігію, використовуєте і все інше, ніхто не буде вже піддаватися, тому що сьогодні вже сучасна ера, ера інформаційних технологій, і в людей вже є доступ до всесвітньої мережі інформації, і вже, щоб я не матюкнувся в студії, обдуриловки більше не буде. І будете ви грібати все, що ви людям зробили. За всі ці сотні років. От уже, а вже ви грібаєте, вас ставлять на місце і ставлять в ту позу, Вселенський патріарх і весь світ. Постійно, з кожним днем, все більше і більше. І це буде постійно відбуватися. Дякую. І треба по заслугам відповідати дякую за все те, що добро, дякую, що ви зробили в світі. Прокурор. Да. Я, мене запросили висловити свою позицію. Ви я висловлю, ви так само. Я сказав те, що думаю. І три спікери. Треба скидати з рахунків те, що понад 70, якщо мене поправить представник Української православної церкви, понад 70 приходів на Одещині і в Україні взагалі, це приходи Української православної церкви, так званого Московського патріархату. От що буде з ними? Ще раз. Понад 70%. 14 тисяч. Та відсотків. Процентів. Понад 70%. Якщо сравнювати, так, 14 тисяч приходів Української православної церкви і около 5 тисяч розкольнических приходів, ну, можна, в принципі, сравнити. Ну, на Одещині це точно. А що буде з цими церквами після того, як Російська православна церква от зробила таку заяву і прийняла рішення про відокремлення від Варфоломія? Церковь не отказывалась и не видокремливалась від Варфоломія. Евхаристическое общение, его прерывание является свидетельством того, что разномыслие зашло в очень глубокую стадию.
И вот в данном случае с Украинской Православной Церкви не будет ничего. Господь сказал о том, что Он созиждет свою церковь, и врата адова ее не одолеют. Поэтому, по сути, по своей, с церковью ничего не произойдет. И как бы ни старались враги церкви, внешние враги, внутренние враги, как и внешние и внутренние враги Украины, которые маскируются под совершенно различными обличьями, как бы они ни старались, церковью ничего сделать невозможно, потому что сутью церкви является сам Христос, Его благодать. И вот эту благодать не променяешь ни на что. Церковь будет нести свою миссию в любых условиях. А вот второй вопрос заключается в том, что будет сутью того суррогата, который сегодня пытаются сформировать на базе политических заявлений. Вот этот суррогат не подменит собой церковь и не сможет заменить, точнее, подменить может, но никогда не сможет заменить. К испорченной воде люди не пойдут, они попробуют ее и сразу выплюнут. То, что мы уже видим на сегодняшний день. И вот, конечно же, в контексте нашего собеседника, я бы хотел сказать о том, что вот эти враги Украины, есть внешний враг, агрессор, а есть еще внутренние враги, которые разлагают наше государство изнутри. И вот, к сожалению, многие из них, вот в частности, судя по всему, и вот этот гражданин, который церковь, мать, которая тысячу лет воспитывает своих детей в благочестии, а он так оскорбляет ее, вот этот человек тоже является врагом Украины. И, между прочим, об этом сказал и президент, когда в своих последних речах сказал о том, что если кто будет разжигать вражду по религиозному признаку, тот является агентом Москвы. Вот мне кажется, что по той стороне сидит один із них і улыбається. Також Порошенко, мабуть, на цьому самому заході під час молитви за Україну в Києві, послухаємо і прокоментуємо. Під час молитви за Україну в Києві, до речі, молився він разом із Філаретом, заявив, що парафіяни храмів Української Православної Церкви не постраждають в разі, якщо буде надано автокефалію Українській Церкві. І взагалі прокоментував усі ці події, давайте послухаємо фрагмент цього виступу. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. Я гарантую, що влада поважатиме вибір тих, хто вирішить залишитися в тій церковній структурі, яка зберігає єдність з Російською Православною Церквою. Це їх вибір. Ви вірите словам президента, враховуючи те, що останнім часом також, мабуть, через зв'язку з цими подіями, мабуть, якось незалежно відповісте обов'язково. Добре, обов'язково відповісте. А кількість нападів на храми Української Православної Церкви збільшилася. От, зокрема, якщо не помиляюсь, напередодні стався ще один напад на один з храмів. Так, в Київському районі відбувалося ограблення. Это мой президент, и это говорит, это слова моего президента как гаранта исполнения Конституции. Поэтому, конечно же, я им верю, полностью доверяю, но в то же время, если, конечно же, где-то, может быть, по каким-то причинам он не будет справляться, а мы, священники, знаем, мы общаемся со многими людьми и знаем, что люди несовершенны, они могут с чем-то не справляться. Если он не сможет с этим справиться, то в таком случае народ Украины, как гарант и носитель законности, и суверенитета, и исполнения Конституции, будет защищать свои права всеми доступными законными средствами. Ну, по-перше, я взагалі вважаю, что это действительно є, досягнення для мене особисто, коли ось агент Московської патріархії, Московської церкви говорить, що я агент Кремля. Це щось вартує, знаєте. Так само, як він тут кричить, що Українська Православна Церква. Та ви брехуни. Все, що ви говорите, це все брехні взагалі. Ви знаходитеся, і те, що ви кажете, що ви там патріоти, і це все. Це просто смішно слухати. Патріоти ті, які захищають національні цінності і інтереси. Які цінності, національні інтереси ви захищаєте? Ви захищаєте цінності і інтереси сусідньої держави. От так от. І оцім всім постійно, я тебе не перебував, послухай, не перебував. От не перебувай, буду поважати, тоді не ви хоча б буду розмовляти. Так от, відповідаю далі. Не перебувайте і буде все нормально. Правильно. І ось суть в чому? Суть в тому, що все брехні, все будується на брехнях, захищаєте інтереси, прикриваючись під рясами, під хрестиками, під опоблоками, там дуже опозиціонери, все. Прикриваються для того, щоб повністю просувати всі ідеї росіянського міра московського. І це все. От, заходимо, будь ласка, все відфіксовано, все є, всі ці злочини постійно на ваших цих всіх
як ви там промова, і це все, всі слухають, як ви закликаєте. В каких? Скажіть конкретно. Конкретно. Ви самі завжди в виборах. Які брешете, всі ходять, прихожане знають, прихожане ходять, приходите. Бабусі когда? Ходять, когда? І знають прекрасно. Пожалуйста, скажіть, де, коли? Шановний, шановний. Я я підготую вам особисто і наклею вам на ваш храм, на наш храм бушборди, банери, все, що хочете, принеземо, будете знати. Але я не перебував. Так от ще раз повторюю, це брехні. Далі, що стосується 35 статті, ви сказали, да? Не втручається держава, теж наша. І сусідня теж не буде втручатися. Втрутилися. Втрутилися. А мені не все рівно, що сусідня держава втручається в нашу релігію, в нашу церкву. Гнати мітлою за те, що втрутилися в наш народ, в нашу державу, в нашу націю. Гнати мітлою або самі нормально приходити в Київський патріархат, в споконвічний, той, що з самого початку був. Ми висвячували Москву, а не Москва, Київ. І це запам'ятаєте. І оце буде основа впорядкування всіх стосунків між релігією і громадою, і владою. Щоб ви знали. Хочете вірте, хочете ні. Шкода, що ви не дістали мені інтерв'ю. З самого початку, в 2014 році, я сказав, що будуть відновлені пророчі слова, будуть відновлені повноваження патріархату Київської Русі. Так воно і стається. І весь світ починає це визнавати і розуміти, що ви є грабіжники, ви є колонізатори, і ваше місце дуже далеко звідси. Так воно і буде. Так воно і стається. Є такі лжепророки. Кроме того, что агентство является отталкиваться от комментария президента. Я, в отличие от своих соцспикеров, вообще не верю гаранту Украины. И считаю, что его желание как-то влезть в новейшую историю Украины там, с помощью религиозного, там, триумфального разрешения религиозного вопроса закончится для него полным провалом. Закончится полным провалом, начиная с кампании, которая стартует 31 декабря 2018 года. Что касательно, был упомянут ОПА-блок, так вот, я, например, как и многие мои коллеги, члены партии «Оппозиционный блок», честно идем по жизни, потому что, согласно действующему законодательству, выбрали для себя депутатскую стезю. Они стали радикалами, которые сегодня, прикрываясь украиномовными речами, разглагольствуют на тему религии, а вчера бомбят те же приемные оппозиционного блока, сжигают флаги, еще что-то, устраивают дебоши на улицах Одессы. Поэтому давайте не будем рассказывать, кто из нас больше патриот. История, как и в случае с Петром Алексеевичем, расставит все на свои места, потому что для истории будут характерны исключительно хронологические даты. Нарушение 35 статьи Конституции, нарушение Конституции в сессионном зале, за обращение голосовавшие депутаты к Варфоломею и так далее по списку. Дайте тримувати баланс, обов'язково дам вам слово. У нас телефонний дзвінок. Добрий вечір, ставте своє питання. Алло, ми вас слухаємо. Раз, не чуєте. Напередодні на погоджувальній раді парламенту представник президента і народний депутат України від блоку Петра Порошенка Ірина Луценко заявила, що президент планує зареєструвати законопроект про передачу у постійне користування Вселенського патріарха Константинопольського Варфоломія Андріївську церкву в столиці. Це така вдячність від президента за рішення щодо України, можливо, рішення щодо зняття анафеми з Філарета, можливо, про обіцянку Варфоломія надати Томос українській автокефальній церкві. Чому президент віддячує таким чином патріарху Варфоломія? Віддає один з найкрасивіших, Андріївська – це зелена українська православна церква. Та, що вона у звісі греко-католицька, скільки мені відомо. Ця церква знаходилась в пользуванні Української автокефальної православної церкви. И в данном случае она имеет статус национального музея, национального заповедника музея, вот если я точно сказал. В данном случае для меня, как для священника, вообще само состояние церкви как музея является каким-то диким наследием времен социалистического тоталитаризма, до сих пор неизжитым. И поэтому здесь у меня свое собственное мнение по этому поводу. Вот. А с другой стороны, государство, в его собственности находится в данный момент в управлении, это
этот храм. И, конечно же, оно самовольно по своему усмотрению предоставлять те или иные. Но здесь вопрос в чем заключается? Вселенцы – вот один из элементов вот этого страшного разделения, приведшего к потере евхаристического общения. Вселенский патриарх почему-то обратился ко всем в Украине. К президенту, к парламенту, своих экзархов он послал к политикам, к оппозиции, к политикам, к радикалам, ко всем. Он послал к раскольникам своих экзархов. Но почему-то своих братьев во Христе Вселенский патриарх проигнорировал. Причем это эти действия патриарха Варфоломея, они совершенно выбиваются из всей логики его действий. На протяжении всего времени существования Украинской Православной Церкви, даже больше того скажем, возьмем этот 300-летний отрезок, всегда мы были братьями во Христе, церквями, которые всегда соприкасались, тесно сотрудничались. И тут вдруг, начиная с сентября месяца или с августа, по-моему, тогда были назначены экзархи, вдруг полное игнорирование православных собратьев в Украине. Вот этот момент меня, конечно же, приводит просто в смущение. И здесь, конечно же, каким образом они будут служить там, если вот вся остальная часть Украины просто находится вне поля их досягаемости, вне поля их общения, потому что они сами даже не пришли. Вот эти вопросы, конечно же, меня больше всего смущают. Дамо шанс, еще один шанс нашему телеглядачу поставить свои питання. Алло, вітаю вас. Алло. Алло. Ставьте свое питание. Так. Добрый день. Будьте любезны, я бы хотела узнать у секретаря епархии, где можно узнать, какие церкви перейдут к Филарету. И как это будет обнародовано, чтобы человек знал, куда он идет. Тот, кто хочет к Филарету, идет к Филарету. А кто не хочет, идет в ту церковь, в которую он хочет ходить. Пожалуйста. Дякую. Тобто будуть переходити церкви, Української православної церкви, так званого Московського патріархату, до Київського патріархату? Чи будуть відбуватися такі процеси? У Христа було 12 апостолів. Один із них був Іуда. Я сподіваюся, що в наших рядах Іуд не прибавиться. Вот поэтому сподіваюся, що все-таки вивіски ніхто міняти не буде. Можно я отвечу? Я хочу успокоить телезрительницу, потому что если все-таки мозга высшему руководству страны не хватит, они все-таки последуют дальше в русле оглашения, объявления Вселенского патриарха Константинопольского Варфоломея, то там четко было отменено синодальное письмо от 1686 года, где указывается исключительно про Киевскую митрополию. На сегодняшний день это территория Киева и Киевской области. До Одессы, дай бог, дело не дойдет. Тоді. Так, ну тут вже стільки назбиралося, дайте мені хоча б дві хвилинки. Та ні, ви перше, так багато дуже перше, говорите, насправді. Що стосується пана президента, як ви тут розказуєте, що він там то неправильно. Там стільки бабла, буду відвертим, там такі політтехнологи, що ми тут з вами просто не буду ображати і себе, і вас. От. І там чітко знають, що це тема чітка, Київський патріархат, що треба її добивати, що це піар-кампанія дуже серйозна, і там працюють міжнародні фахівці, просто бачать, що Росія слабна, і Росію підкашують, і собі набирає рейтинг, і цим самим він гуртує всю національну свідомість. Мабуть, краще економікою, можливо, так, гуртувати економікою, людей. Повірте, економікою теж гуртує, поки не буде свідомості. Григорій, ну 5 років потерпіли, ну розумієте, президент, який йде на вибори з гаслом «Мова, віра, армія», Григорій, я це розумію. Не президент країни, яка є найбіднішою в Європі. Не обирайте, Григорій, хліб у опозиції. Це інша тема. Я ж вам розказую, я ж вам кажу, що про це, що це тема. Це тема. Треба гуртувати народ, тема. Чи роз'єднувати от, його? Секундочку, ні, однозначно гуртує. Далі. Що стосується того, наскільки це виграшно, однозначно, тому що сьогодні, через цю війну, яка відбувається на Донбасі, в наших рядах додаються і додаються патріоти, які проходять. Вони там на тій війні опатріотизовуються. Звичайні змобілізовані бійці туди йдуть, сєпари, я особисто знаю, туди йдуть сєпарами, вертаються патріотами, коли вони очі в очі бачать тих москалів, які по ним долблять. І як вони це все роблять. І з кожним днем їх все більше і більше. І сьогодні вже достатньо їх назбирало скільки для того, щоб ці питання вже активізовувати.
Там сидять аналітики, чітко знають, що вони роблять, і послідовно. І сьогодні дозріла нація до того, і наша держава, і громадське суспільство, до того, щоб ці питання активізовувати і їх формувати таким чином, щоб вони були сприятливі для України, а не для Росії, як робите це ви. Тобто патріотизовані сепаратисти допомагають Петру Олексійовичу. Однозначно, люди на сьогоднішній день через цю таку безграмотну політику Путіна, до речі, який просто дурачок. Що ж вам сусідня безграмотно... страна не дає? Так, чому тут сусідня? Ви можете називати її сусідньою страною, а я її називаю колонізатором. Ви можете називати її братнім народом, а я її називаю варварами, які знущаються над нами. Ні, ми гуляємо по назві, яка називається наша страна. А насправді всі сфери, включно ваша партія, включно московський патріархат, є зрусифікованими. І через ці засоби впливи впливають на формування свідомості таким чином, щоб дії суспільства, які знаходяться на території, яка називається «Вільна Україна», були сприятливі для Московії. І це є факт, і це знає весь світ. Але сьогодні вже включилися, розробляють такі технології, такі піар-кампанії. Тому що я вважаю, що це піар-кампанія для Порошенка. Він готується на наступний термін. Він би стільки бабла не вбухував би, він би не обіцяв би це все, щоб там Варфоломій, тому що це прогиб під Захід. Ми це все розуміємо, бачимо. Все, але однозначно Захід гуртується проти Рашки. Ну і Китай теж там підливає. Ганьба тим людям, які голосуватимуть за ці гуманітарні і популістичні, розумієте, популістичні це вже заяви. Це політика. Це політика. Говорю, це популізм. Це популізм. У нас телефонний дзвінок. Можливо, ви поставите своє питання, яке буде цікавим нам. Дякую вам. Ви в ефірі. Алло, можна говорити? Да. Добрий вечір. Меня зовут Чекалянко Валерий Леонидович. Вот здесь сейчас только что подняли такой вопрос щепетильный. Самый главный враг народа – это наш президент с его правительством. И вот эта вот падаль Теодор, который сидит благодаря которым такие твари, как наш президент, сейчас сидят у власти. Значит, слушай сюда, Теодор. Вы уже скоты влезли в церковь. Ты мне там не улыбся. А тамплиеров и иллюминатов еще не уходил никто. Я Форостяка предупреждал, чтобы он вас, котов, убрал из города и страны. Он не захотел. Говорить будем по-другому. А теперь слушай сюда, падаль. Те 20 тысяч тамплиеров, 387 человек, которые были сожжены, они все живы. Я до сих пор в Одессе. Маши, маши руками, маши. Зайди на страничку Константина Шторма в Фейсбуке, почитай, кто я тупой. Там узнаешь. Гости. Ага, спасибі. Ну, трошки, що, якщо вам є, що відповісти, так. Що ви там казали за розжигання? Що ви там розказували тільки що? Ось, будь ласка, СБУ працюйте, знайдете, познайомте мене, будь ласка, з цим товаришем. Це перше. Друге, те, що я почув тільки що, оце і є заклики. З чиєї він сторони? З чиєї він сторони? З російської. Чули там тамплієри ваші там, і тому подібне. Вони є. Скільки там? 300 чимось чоловік? Задоволенням познайомився. І третє. Для мене це достоїнство, що я в розстрільному списку, і що я є реактивом, і що на мене реагують, ось такі, як він сказав, тварі, і тому подібне, реагують, і слава Богу, що завдяки мені їх виявляють. Удар, зніміть корону. Все. Наприкінці програми. Мені приємно. Дякую вам. Мені за дискусію. Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки традиційно нашого інтерактивного опитування, яке звучало таким чином. Чи відвідуєте ви храми Київського патріархату з тих, хто додзвонився і хто вважає себе віруючою людиною? 36% так відвідують храми Київського патріархату і відповідно 64% тих, хто додзвонився до інтерактивного опитування, не відвідують їх, мабуть, протиставляють їм Українські православні церкви, так званого Московського патріархату. Давайте підіб'ємо підсумки. Взагалі, прогнози того, що Українська церква, ну, по-перше, чи стане вона яблуком роздору, розколу всесвітнього православ'я, і взагалі, чи отримує новий статус, чого так домагається наш президент. Еще раз акцентирую на том, что при всех дискуссиях, мнениях и так далее, почему-то упускается единственная, самая высшая аксиома и положение, то, что главой церкви является Господь Иисус Христос.
действительно, как было озвучено, это политический проект, который, по всей видимости, призван помочь президенту в каких-то своих целях добиваться. Но Господь-то все-таки над этим. И мы, люди, которые увидели в своей жизни Господа, почувствовали Его благодать, и каждое воскресенье собираемся в храме Господнем, мы это знаем на себе, что без Него волос не упадет с головы человеческой. Это однозначно. Сегодня консолидирующим лицом Украинской Православной Церкви является блаженнейший митрополит Ануфрий. Это истинный монах, это подвижник, молитвенник Церкви, который не своими словами, не политическими выступлениями, лозунгами, а своей молитвой, в первую очередь, собирает всех нас. Люди, которые имеют опыт молитвы, они знают, что это такое, когда ты знаешь, что за тебя молятся совершенно в другой точке мира. И ты чувствуешь эту молитву. И вот поверьте, что все 14 тысяч приходов Украинской Православной Церкви, они вмещаются в его сердце. И вот мы, Церковь Ануфрия. Точно так же было ровно 100 лет назад в Российской империи, когда большевики совершили переворот, захватили власть и начали преследование церкви. Тогда в точно такой же ситуации оказалась Русская Православная Церковь. Между прочим, тогда она называлась Российская Православная Церковь. И большевики начали на нее гонения. И вот точно тогда же, 100 лет назад, Константинополь объявил о том, что он признает ту церковь, которую признает советское государство. Что государство и сделало, создав живую обновленческую церковь. Около трети приходов 100 лет назад отпали в обновленческую церковь. К 1945 году уже никого из них не осталось. По причине пустоты храмов, по причине безблагодатности священников. То, что я говорил, люди не идут к пустому источнику. И здесь, если будут события развиваться по такой же схеме, которая была 100 лет назад обкатана, и если все эти деньги, которые сегодня тратятся не на восстановление экономики нашей страны, не на социальные проекты, а на пиар-компании, связанные с унижением и попранием самых главных основ конституционного права и религиозной свободы, и если вдруг это случится, вполне возможен такой же вариант. Но мы уже это проходили. Кто знает прошлое, тот знает будущее. Тодор, кілька слів з приводу результатів нашого просто опустили, да просто елементарно залишалося тільки КГБшна агентура в рясах, всі інші розстрілювалися. Це ж загальний факт. І все руйнувалися, ті храми, які там були неугодні, чи там мислили в ту чи іншу сторону. Що ви тут розказуєте? Чому ви постійно все перекручуєте? Ну, бридко реально слухати. Просто були серйозні репресії, скільки було замордованих. І при царській Росії, і при радянському, кремлівському цьому строю. Скільки було знищено дійсно українських священників, митрополитів? Закатовані перший з них митрополит Володимир Богоявленський. Як це можна перекручувати це все і тут це от розказувати і всякі ці? Ну, просто, я не знаю, хто хоч трошечки знає історію взагалі релігії 20-го століття на нашій території. Ви себе назвали, що ви не фахівець в цій області. Я і не заперечую, як не для фахівця, я достатньо знаю, тому що я все-таки релігію проходив в вищому закладі учбовому. Вищому учбовому заводу. І не одному. Яка різниця, хто мені... Я особисто знаю Ануфрія. До речі, я теж чернівців, як і він, щоб ви знали. Я прекрасно знаю, хто він за національністю, не українець. Тому я знаю прекрасно, чому він в 90-х роках це все розпочав, і чому ви зараз за нього проголосували і обрали, поставили його головним. Все я знаю, як це робилося. Я кажу про Ануфрію, шановна. Ну так все. От саме про це йдеться, так. І прекрасно знаю, він до України які відношення має. Ось з цього треба починати. Ну що ж, в такому випадку Філарет, як бувший агент КГБ, бувший ЛІ, стане дуже хорошою кандидатурою для голови вашої церкви. Ваші, наші. Так, дайте мені минутку. Значить, і ваш опрос, де і всі, хто знають і любить свою країну, прекрасно знають, що вона різна. И все регионы разные. Здесь говорят и по-русски, по-украински, по-турецки, по-румынски, по-чешски, по-разному. И верят разные, и ходят в разные храмы. Но, уважаемый Петр Алексеевич, вы глубоко ошибаетесь, что под лозунгами объединения нации, внося раскол, самое святое, что есть для человека, это вера и доверие, вы ни в одном храме, никакой церкви, назовите ее поместной, всеместной, стоместной, никогда не искупите те грехи, которые вы себе уже нажили тем, что безбожно правите на Украине почти 5 лет, и более того, безбожно влазите в божеское дело.
дело веры. Дякую вам, шановні гості, за те, що прийшли до нашої студії і плідно, сподіваюсь, подискутували на дуже складну і гостру тему. Говорили сьогодні про те, що на засіданні Священного Синоду Руської Православної Церкви в Мінську було прийнято заяву Священного Синоду про неможливість подальшого євхаристійного спілкування з Константинопольським патріархатом і подискутували, як це відзначиться на Українській Православній Церкві. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.